Доброго дня! В ефірі новини на відкритому. В студії для вас працює Юлія Черкаська. Вітаю! Про перші події останнього робочого дня п'ятниці 13 вересня розповімо вам просто зараз. На Дніпропетровщині – новий очільник. Сьогодні Кабінет міністрів України на своєму засіданні підтримав проект указу президента про призначення Олександра Бондаренка головою Дніпропетровської обласної державної адміністрації. Новим губернатором Дніпропетровської області став бізнесмен, власник і акціонер чотирьох великих компаній. Реєстрація Олександра Бондаренка – харківська, хоча фактичним місцем проживання в декларації було вказано Київ. Також у декларації вказано, що дружина нового очільника нашої області має російське громадянство. Раніше президент України Володимир Зеленський звільнив з посади голови Дніпропетровської обласної державної адміністрації Валентина Резніченко та призначив виконуючим обов'язки голови Дніпропетровської обласної державної адміністрації в кінці червня 2019 року Дмитра Батуру. У Дніпровській міській раді обшуки. Про це відкритому повідомили власні джерела в правоохоронних органах. Обшуки наразі проводять в будівлі міської ради Дніпра та за адресами фігурантів у межах кримінального провадження про розкрадання бюджетних коштів під час ремонту нового мосту. Підозри вручили заступнику мера Михайлу Лисенку, директору генеральної підрядної організації та іншим відповідальним особам. Як повідомило відкритому джерело, правоохоронців не впускали на 4-й і 7-й поверх міської ради. Нагадаю, що 9 серпня працівники регіональної прокуратури та управління захисту економіки в області, Департамент захисту економіки Національної поліції України з метою проведення судової, будівельно-технічної та товарознавчої експертизи здійснили огляд нового мосту. А обшуки в міськраді Дніпра проводяться не вперше. 18 січня цього року у межах слідчих дій по відкритому кримінальному провадженні щодо привласнення бюджетних коштів на Яворницького, 75, теж працювали правоохоронці. Кримінальний шлейф за новим мостом тягнеться з 2017-го, коли в межах кримінального провадження суд Києва розглянув і задовольнив клопотання слідчого генпрокурора про тимчасовий доступ до матеріалів реєстраційних справ ряду юридичних осіб, що зберігаються в міськраді Дніпра. Відкритий продовжує стежити за ходом подій. Розтрощення лівої півкулі – критична крововтрата. Всю ніч в операційній і на ранок Володимир в реанімації відкрив очі. До лікарні Мечникова 11 вересня доправили важко пораненого бійця. Йому 24 роки. Старший сержант в зоні ООС отримав надважке вогнепальне поранення. Медики кажуть – снайперське. Реаніматологи боролися за його життя не одну годину. Перелили більше літра препаратів крові. Медики сподіваються, що молодий захисник України виграє цю битву за життя. Пуля зайшла під лівий глаз і вийшла через задні. Височная область виска разломал по ходу кости черепа, отломки глубоко залетели в головной мозг. Я полагаю, что если все будет хорошо, спустя неделю, может месяцы, он будет приходить в себя. И мы даже загадали, что если к дню города он даст позитивную динамику, у него все дальше будет хорошо. Та незважаючи на постійне завантаження на роботі, медики лікарні Мечникова знайшли час, аби привітати своїх співгорожан із прийдешнім днем міста. Дорогі земляки, Дніпро – славетне та героїчне місто, форпост любові та милосердя на українській землі. Ми, не вагаючи, віддавали свої сили, свою кров заради спасіння багатьох тисяч, хто поступав до нас з Донбасу. Святом вас, дорогі земляки, ми це заслужили. Я бажаю всім здоров'я, щоб наше місто процвітало. От всього серця я поздравляю жителів нашого міста з таким праздником.
Хочу пожелать добра, мира в семьях, благополучия, достатка и напомнить один уже ставший историческим наш местный афоризм. Днепропетровск никогда не был первым городом, но никогда не был и вторым. Об этом нужно помнить и всем работать на благо нашего города. Дніпропетровщина у вогні. За інформацією рятувальників, наш регіон б'є антирекорд за кількістю пожеж в екосистемах. Усі автомобілі та вогнеборці працюють на межі. Працівники ДСНС звертаються до дніпрян. Не паліть сміття та будьте обережними на природі. Збирайте сміття із собою, бо у пожежників просто вже не вистачає рук. Мусорник наш. Навіть сонця не видно заходу, сонця. Дніпро – туристичне місто. Під таким девізом у місті проходять екскурсії «Тіні старого міста», де всім охочим показують та розповідають про архітектурні пам'ятки, які мають давню історію та важливу для сучасності пам'ять. Учасником цікавої прогулянки центром Дніпра став і наш Марко Ручка. Тож про всі історичні родзинки вулиць Старокозацька, Січових Стрільців та Святослава Хороброго розкаже нам просто зараз. Ми прогулюємось біля будівлі, зведеної ще у 1901 році. Має цегляний катеринославський стиль, належала купцю, як і багато інших будинків. А їхні власники намагались будувати за унікальним та неповторним стилем, що вже для нашої сучасності є великою архітектурною спадщиною. Ми бачимо білий кирпич і бачимо красний. Здання красного кирпича – це доходний дом Назаренка, в якому в своє час була синагога Мєдніков. Поэтому вообще вот этот район, по которому мы сегодня будем ходить, называется «Новые планы». Он образовался в основном на рубеже веков, конец 19-го, начало 20-го века, когда наступил так называемый «Золотой век» в Екатеринославе. Таких будівель, важливих та цікавих своєю індивідуальною історією, дуже багато у нашому місті. Ось, наприклад, дерев'яний дім, який зберігся ще з 1900-х років і до нашого часу. А це будівля, в якій жили графи за часів Російської імперії 19-го століття. Та про стіни цього будинку ходить чимало легенд та міфічних історій. Архітектурних пам'яток досить багато по всьому місту, про які треба дбати та реконструювати, адже це наша історія. Місто Дніпро є розвинене місто в плані архітектурної спадщини. До нас повинні їхати туристи, і я думаю, що вони завітають, і все більше і більше ми будемо привертати увагу до нашого міста. На екскурсію «Невідомий Дніпро» завітало чимало людей, які уважно та з зацікавленістю слухали історію звичайних, на перший погляд, будівель. Ту архітектуру, яку ми дивимося, дуже довольно-таки необычно, і в повсякденній житті, проходя, ти просто не замічаєш цієї красоти. А тут ми зупиняємося, отримуємо інформацію. Цей маршрут дуже цікавий, але є велике але. Для того, щоб він став більш привабливим, його треба розвивати. Треба все це привести до ладу, бо коли до мене приїжджають гості з інших міст, я намагаюся показати те, що мені подобається. Мені часто буває неприємно слухати, а чого ж воно в такому занедбаному стані. Місто дуже цікаве, вельми старинне. Тому тут багато чого можна ще пізнати, дізнатися багато про що. Тож відвідуйте екскурсії та дізнавайтесь якомога більше про рідний край. Марко Ручка, Юрій Краснощук, Open News, телеканал «Відкритий». На цьому в нас поки що все. Більше новин дізнавайтесь на нашому сайті opentv.media. Не перемикайтеся, до зустрічі в ефірі.